Час настав. До місцевих виборів залишилося менше місяця, тому політичні партії не гребують ніякими, навіть забороненими методами, аби завоювати голоси виборців. Як розпізнати передвиборчі фейки та не піддатися маніпуляції? Далі в сюжеті. Під час цієї передвиборчої кампанії аналітики спостерігають так звані маніпуляції правдою. Політичні партії та їхня медіапідтримка використовують невідомі та часто недоведені ще факти біографії певних кандидатів і намагаються очорнити їх в очах виборців. В чому специфіка чорної маніпуляції? Від неї треба поставити так, щоб об'єкт твоєї маніпуляції він не зміг вчасно відбитися. Тобто я передбачаю, що найбільші такі інфоприводи, які стосуватимуться безпосередньо чорних, тобто чорних технологій, вони будуть в останні 7-10 днів перед безпосередніми виборами, щоб кандидати, на яких вона спрямована, не могли сказати, банально вийти і сказати, що неправда. Дехто з теперішніх кандидатів, особливо серед учасників передвиборчої гонки на Львівщині, послуговується, так би мовити, методом Геббельса. Твердження, яке постійно і всюди повторюють, стає істиною. Це зауважили львівські журналісти. У політичній битві опонент щоразу озвучує в медіа одне і те ж про іншого, зазвичай маніпулюючи здогадками, а не фактами. Однак, навіть якщо спочатку виборець його словам не вірить, постійне повторення таки змушує змінити думку. Попри те, що бачить звичайний громадянин, котрий не покликаний, не має часу аналізувати інформацію, не знає, що деякі є технічні кандидати, які домовились між собою для того, щоб підтримати, наприклад, нашого опонента, і вони все одно в своїй риториці сюди використовують те, щоб полити брудом. Чорний піар в українському політикумі існує та процвітає лише тому, що приблизно 70% виборців не перевіряють інформацію та не читають програми політичних партій. Серед десятків кандидатів їм часом важко вибрати одного, бо для цього треба об'єктивно оцінити всіх. Аналітики ж радять виборцям свідомо ставитися до майбутнього голосування, не довіряти фейковим інформаційним ресурсам, перевіряти достовірність інформації про партії та окремих кандидатів на офіційних сайтах і в авторитетних медіа. Не піддаватися на маніпуляції, а опиратися лише на підтверджені факти. Звісно, вивчати програми політичних партій і кандидатів, об'єктивно оцінювати їхню діяльність та політичне минуле, аби не обрати кота у мішку. Олена Кордоба, Андрій Борисов. Часновин, 5 канал, Львів.